бути гарними, витонченими, завжди молодими можна за допомогою тейпування. Що це таке? Далі ви дізнаєтесь, тому що до нашої студії ми запросили Софію Каустову, міжнародну спеціалістку з кінезіотейпування. Ось так називається ваша спеціалізація. Пані Софія, доброго дня, дуже раді вас бачити. Доброго дня, Юлія. Доброго дня, студія. Мені дуже приємно, що ви мене запросили на прямий ефір, і в мене є змога розповісти про тейпування. А сьогодні тейпування – це дуже популярна методика омолодження, однак, на жаль, нею дуже часто спекулюють. Чому це відбувається? Тому що саме по собі тейпування – це, в першу чергу, методика, яка має корені з реабілітаційного процесу. І вже потім на етапі застосування під час реабілітації, в першу чергу це помітили хірурги, які приймали участь у лікуванні, вони помітили, що після застосування тейпування дуже часто, набагато швидше сходять різноманітного типу пошкодження шкіри, наприклад, якщо це забій або дуже великі кровопотоки. Тобто, синці можна так, коригувати. Коригувати можна синці. А більш того, якщо використовувати кінезіотейпування, це еластичне тейпування, так, у нас відбувається певним чином програмування м'язової пам'яті. Тобто, це не основне призначення кінезіотейпування, але так вийшло, що такий побічний ефект, він застосовується зараз для того, аби підтримувати молодість. А чому зараз таке спекулювання з приводу тейпів? По-перше, в першу чергу, тейпи – це спортивна технологія, вона застосовувалась також у спорті. Спортивні тейпи, вони агресивні, тому що під час спорту використовується дуже багато навантажень, і тому вони мають бути закріплені на шкірі. А чому агресивно? Агресивно, тому що в них є клей. Сам тейп, він уявляє собою такий моток. Він складається з двох частин. Перше – це паперова основа, на яку нанесений сам тейп. І друга частина – це, власне, сам тейп. Тобто, він може складатися з бавовни або може складатися з синтетичної тканини. Якщо ви побачите… Розтягується він. Так, він еластичний. Він такий еластичний, як, знаєте, така тоненька тканина, але вона з одного боку проклеєна, так? Так. І буде триматися на вашій шкірі. Можна використовувати її і на обличчі, і, можливо, використовувати навіть, я знаю, що і на спинах використовують, і для того, щоб вирівнювати вашу осанку, теж використовують. Тобто, насправді, дуже широкий спектр ось таких тейпів. Але ми ж сьогодні говоримо про подовження нашої молодості, подовження віку. Так. Тому ми хочемо позбутися зморшок. От як це краще зробити? Так, якщо ми хочемо позбутися зморшок, в першу чергу ми повинні розуміти, що для тіла та для обличчя це є два різних види тейпа. Тейп сам по собі не буває такий, як спеціально для обличчя, але в нього буває гіпоалергенний клей або буває агресивний клей, який застосовується у спорті. Тому тейпи, які використовуються у спорті, при нанесенні на обличчя можуть викликати хімічні опіки. Нічого собі. Тому в першу чергу ви повинні розуміти, що під час, якщо ви обираєте тейп для самостійного тейпування, в першу чергу краще поспілкуватися з фахівцем, тому що тільки таким чином ви можете отримати обрати правильний від тейпу. Наприклад, у нас є два подібних тейпи. Вони відрізняються лише кольором та виробником. Але один з них більш агресивний, а інший він більш для чуттєвої шкіри. Я можу вам нанести так, на... Я зараз спробую, так, чим же вони відрізняються, і руку, скажу вам. І ви зрозумієте, чим вони відрізняються під час зняття. Я дуже шукала газету, але не змогла знайти зараз під час карантину з типографією якісь проблеми. Але я раджу вам, коли ви хочете придбати тейп, обрати таким чином. Ви берете газету і наклеюєте дві смужки тейпу, якщо ви обираєте між одним та іншим варіантом для свого обличчя. Я вже відчуваю, оцей починає діяти на мою шкіру. Так, він більш агресивний. Якщо ви його знімаєте, ви відчуваєте певний дискомфорт. Але ж розтягувати його треба для того, так, щоб наклеїти. Так, зараз це розкажу.
Дивіться, а цей знімається більш м'яко, тому якщо ви обираєте тейп для обличчя, в першу чергу, тейп – це товар. Ви маєте розуміти, що коли ви обираєте товар, у вас є великий асортимент. Обирайте, будь ласка, якісні тейпи, обирайте без усіляких там домішок і пропиток. Тому що якщо ви використовуєте тейпи з пропитками, з моєї практики, як спеціаліста з тейпування, набагато частіше викликаються різноманітні опіки, алергії. І використовуючи там тейпи з пропитками, в першу чергу, ви повинні прочитати про ці пропитки, якщо вони є у складі, але не у виробника на сайті, а в інших джерелах, взагалі просто в інтернеті. Тому обирайте, як правило, це японські тейпи, тому що японки, вони дуже слідкують за своєю красою, вони виглядають, ну, просто причудово у будь-якому віці. І що, вони отак все життя керуються ось саме такою методикою? Так, вони так, ліплять так, тейпи? Так, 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 так. Вони підтримують, але не тільки тейпи. Молодість, вона не тільки у тейпах. Тейпи допомагають нам позбутися зморшок шляхом програмування, м'язової пам'яті. Як це відбувається? Наприклад, я маю таку погану звичку, якщо я погано бачу, так, я утворюю зморшки у кінці ока. А якщо я приклею невеличкий шматочок тейпа собі, наприклад, на початку дня робочого, так? Я його приклею у кутку очей, ось тут, правильно? То тоді приймати позицію зморшення мені буде набагато важче утворювати зморшки. Чому? Тому що я приклею тейп ось таким от чином. Я розтягую шкіру. Спочатку розтягнути так, треба, а потім приклеїти. Приклеїти, так. Не сам тейп розтягнути, а шкіру. Шкіру, шкіру розтягнути. Чому? Зараз покажу вам, зрозумієте різницю. Ось таким чином. І коли я буду намагатися так зробити прищур, то в мене тейп буде тримати. Тобто він буде не зупиняти. Не дає від так. можливості так, прижмурювати він... очі. Так. Я, знаєте, що, Софія, ще хотіла запитати вас? Дивіться, якщо ми, наприклад, посміхаємося чим, ну от я. От так. Я завжди посміхаюся чим. Я можу собі, звичайно, наліпити, але ж зникне та природність. І я тоді не зможу бути собою. Ви абсолютно праві. Під час використання тейпів ви повинні розуміти, що старіти – це нормально. Це абсолютно нормально. Нормально не сприймати старість як важкість якусь, так, і бігти за хірургічними операціями. Чому? Тому що це природньо. Всі ми постаріємо, але старість потрібно приймати гідно. Тейпування, воно допомагає позбутися, в першу чергу, якщо ми кажемо про естетичну медицину, так, і естетичну косметологію, тейпування нам допомагає позбутися поганої звички напружувати м'язи обличчя. Угу. Тому що більшість наших жінок в реаліях України, вони приймають всю важкість життя на свої тендітні плечі. І на обличчя. І на обличчя, так. І це просто-напросто відображається на депресивному стані м'язів. Відбитком таким страшним відображається на обличчі. Ти дивишся на цю жінку, ти розумієш, скільки всього довелося пережити. Так. Так. Тейпування, воно не позбавляє зморшок, але воно може розслабити м'язи. І таким чином, якщо у нас м'язи розслаблені, так, зморшкам важче утворюватися. Ось ми яка уповільнюємо ситуація. Процес. Так, ми уповільнюємо процес утворення зморшок. Але якщо ми будемо порушувати принципи тейпування, чому дуже важливо, а якщо ви хочете тейпуватися самостійно, навчатися. Ось, наприклад, я беру і розтягну тейп, так, приклею його собі на обличчя. І що відбувається? Бачите, у мене утворюються додаткові зморшки. А, ось ще яка ситуація може бути. Тобто, треба розуміти, як правильно наносити тейп. Так. Треба розуміти, як правильно носити тейп. Дуже часто дівчатка надивляться, наприклад, якихось роликів на Ютубі. І що відбувається з шкірою? Вони там дивляться, більшість аплікацій, які показують в інтернеті, вони надієві, вони просто ефектні, зовнішно. Але для того, аби правильно наклеїти тейп собі, потрібно розуміти хоча б поверхневу анатомічну будову м'язів і анатомічну будову обличчя. Тому що якщо я приклею тейп сюди і потягну ось сюди, бачите, що трапляється? Буде розширюватися і і він потягне відпускати. Око. Він потягне око. І щоку теж. І щоку теж. Якщо я приклею тейп, наприклад,
там над бров'ю, так, приклею його і потягну вниз, то в мене просто бров опуститься. А вони мають бути доверху. Тобто, так, дивіться, я просто можу показати на вас, це буде більш ефектно. З задоволенням. Давайте ми все це зробимо. Софія, дивіться, якщо, наприклад, ми хочемо позбутися мімічних зморшок. Ми завжди ж посміхаємось. Так. Завжди утворюються оці носогубні складки. Так. Які нам заважають в житті. Ну, вони, звичайно, не заважають. Ми посміхаємось, ми живемо, ми радіємо життю. Це правильно. Але ми хочемо бути гарними і довго молодими. Так. Клеємо тейп. На скільки годин його треба? Дивіться, тейп, ви маєте розуміти, що зморшка, наприклад, якщо ми кажемо про зморшку між бровами, ви повинні розуміти, що вона утворюється не за один день, а утворюється за декілька років. І цей м'язовий тонус, який тут, він від одного приклеювання тейпу, його позбавитися неможливо. Але якщо ви відпрацьовуєте, наприклад, аплікацію протягом 3-4 тижнів, тейпуєте себе систематично, але для цього вам потрібен гіпоалергенний тейп, тому що це все одно клей і все одно шкіра зазнає певного скрабінгу і пілінгу. Та нехай буде, два в одному. Там ми скраб зробили, тут покращили тонус м'язів і все. Тейп краще носити у світлі години дня. Чому? Тому що, якщо ви лягаєте спати на ніч разом з тейпом, що відбувається? Наша подушка, ось, дивіться, деформує просто обличчя. І там, де тейп, ви можете отримати або подразнення у кутках, або може бути додаткова ще зморшка від тейпу, тому що у нас шкіра наша, вона еластична. Треба все контролювати. Так, треба розуміти, що якщо ви хочете самостійно наклеїти собі тейп, ви маєте отримати консультацію фахівця. Це такі так звані спеціалісти з тейпування або з кінезіотейпування. Тобто вони приймають, як правило, це вже косметологи, масажисти, хоча років за 5 назад це була прерогатива лікарів-неврологів, це була прерогатива масажистів з лікувальної фізкультури або спеціалістів з лікувальної фізкультури. А ви приходите до спеціаліста, він вам може надати декілька зразків тейпів. Ви зробите алергопробу. Потім він вам зробить процедуру. Якщо ви бачите дійсно ефект, а ефект може бути вже від першої процедури. Нічого собі. Так, але просто він буде нетривалий. Але чим довше ви будете тейпувати, тим краще. Як вирівнюють осанку, так? Людина робить вправи, і кожного разу вона вирівнюється все більше і більше. Вона собі нагадує. Так, що треба сидіти рівненько. Так. Тейп це робить за вас. Він еластичний, він наноситься на спину. Якщо ви хочете зробити такий знак питання спиною, він вас просто відтягує назад. Тобто він працює як пружинка. Угу. Якщо ми спробуємо на вашому обличчі, дивіться, що можна зробити? Можна підтягнути трошки брови доверху, тому у вас зразу відкриється погляд. І це можна зробити дуже швидко, але в першу чергу ви повинні розуміти, що тейпи наносяться на чисте обличчя. Тобто нам у мене є макіяж, але ми так, все одно це ми покажемо, спробуємо. Так, ми просто знімемо просто потім тейп, і він не залишиться у нас надовго. Так, дивіться. Від лінії росту волосся накладую полосочку. І що роблю? Дивіться, я підтягую вам бровку доверху. Тобто наносимо два тейпи. Я наношу декілька. Чому? Тому що за лінією росту м'язів і розташування м'язів. Зараз просто подивитись у люстерку і побачите. Я вже відчуваю, що підтягується шкіра, вона нібито витягується догори. Так. І відчувається той ефект відкритого погляду, як то кажуть. Так, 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 так. А головне при цьому дотримуватися певних правил тейпування, тому що тейпування, це технологія не складна, але все одно її опанування потребує певних знань. Тобто вам потрібно хоча б набути якісь навички. Ось. І якщо наші глядачі вони бачать, то вони бачать, що у вас бровка так підтягнулася. Так, друга повіка, яка наслідок, наприклад, зараз дуже жарко, дуже спекотно. Ми всі п'ємо замало води, і тому у нас погляд, якби він стає більш втомленим, тому що дійсно дуже спекотно на вулиці. І ви бачите на собі, що у вас
Просто відкрилися очі. Все піднялося, очі, все піднялося. Софія, я дуже вдячна вам, що ви розповіли, так професійно розповіли про усю цю методику, про техніку нанесення. Ви розказали, як правильно це робити, що потрібно робити в першу чергу. І обов'язково ж потрібно розуміти, що лише якісна продукція, лише фахівець може вам допомогти у тій ситуації. Якщо ви робите це самі, то вам потрібно 10 разів перевірити інформацію, 10 разів подумати, чи правильно ви це будете робити і як саме це потрібно робити. Дуже дякую вам, пані Софія, і сподіваємось, що ви прийдете до нас ще. Є про що говорити, ми лише про обличчя і лише про невеличкі частинки його сьогодні встигли поговорити. Наступного разу це вже буде більше інформації, тому з задоволенням чекаємо на вас, а вам, шановні, бажаємо гарних вихідних, і нехай все буде добре. До побачення. До побачення.